Раз, два, три. Проверка звука. Снимаем. 3, 4, 5. Так, а що готовим сьогодні? Відбивний по ребрам та гуляш по коридору. Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на каналі Кулінарний Двіж. Сьогодні у нас будуть біточки зі свинини. Ми взяли ось таку корейку з молодої свинки. Також це називають біток. В принципі, по-різному буває. Зараз ми все зачистимо та наріжемо на порційні кусочки. Потрібно зачистити от від таких пльоночок, зайвого жиру, перевірити, тут кісточка залишилась, її треба вирізати. Якщо не обрати цю плівку, то при смаженні вона почне стягувати м'ясо і воно не буде ровної форми. Ми зачистили м'ясо, ріжемо його на порційні куски. Так як у нас біток невеликий, то порізати його потрібно приблизно на 2 см. А на гарнір для біточки у нас буде булгур. Потрібно промити його холодною водою та додати в кип'ячу посолену воду. На 1 стакан булгура 2 стакана води. Тепер нам потрібно відбити м'ясо, але так як воно має вологу і вона може розлітатися на одяг, по столу, є такий лайфхак, можна використовувати харчову плівку. М'ясо потрібно оббивати з 2 сторін. Ось такий біток у нас вийшов. Да, він здоровий, тому його потрібно розрізати на декілька частин. А якщо у вас немає харчової плівки, то можна використовувати пакет маєчку. І теж розрізаємо на порційні шматочки. В пакеті навіть зручніше. Так ми робимо з остальними шматками. Ось ми набили біточки, тепер їх треба посолити та заправити спеціями. Ми посолили, поперчили, додали сухий чесник та паприку. Перевертаємо і повторюємо те ж саме з іншої сторони.
Тепер ми робимо кляр. А що таке кляр? Кляр це рідке тісто, яким вимазується м'ясо. При смаженні воно дає гарну красиву скоринку, а також м'ясо не втрачає вологі. Тим паче, що воно у нас дуже тоненьке. До кляру нам потрібно на таку кількість м'яса 3 яйця, борошно, сіль, перець за смаком. Також можна додати сухий часник та паприку, яким ми маринували м'ясо. А також для доведення консистенції нам потрібна буде вода. Звичайно, холодна. Робимо. Добавили солі пів чайної ложки, перець, часник та паприку. Наш кляр готовий. Ось така його густина потрібна. Ми використали приблизно 4 ложки борошна, 3 яйця і трохи додали води. Починаємо смажити. Обмочуємо також в кляр, знімаємо лишнє по стінкам і відправляємо на пательню. Обсмажувати потрібно приблизно по 1 хвилині з кожної сторони. Наш булгур готовий. Вода вся википіла, він розварився. Додаємо туди шматочок масла. Вершкове масло гарно змазало нашу кашу, вона аж блистить. Друзі, наша вечеря готова. Хоча така кількість бітків, що можна і на обід, а може комусь і на тиждень вистачить. Наш гарнір – це булгур, він розсипчатий. М'ягенький, вершкове масло додало свій смак. Спробуємо біток. М'ясо повністю просмажилось. Скоринка під кляру смачна. М'ясо ніжне, м'яке, в роті тає. Готуйте та смакуйте такі рецепти. Радий будемо вас бачити на каналі Кулінарний Двіж. Всім пока!